У нас тут трошки метелики, бачите, завалялися поруч з котами. І коти такі, що демонстративні. Бачусь, у носі цього метелика літає, хоч на хвіст себе. Це нагадана така. Касі теж вчора коники по спині скакали. Кого ти кричиш, лісна кішка? Сьогодні ми в лісі. Сьогодні ми зі зверями ходимо в лісі. Деколись теж було море, грибочки. Можливо, як я знайду ту фоточку, то я її вставлю. Як колись тут все виглядало. Але пройшов час, грибниця кудись поділася. Навіть червоні сироєги пропали. Такі, які блювотні. І зараз все тут нафіг позаростало. Але Кася вважає, що якщо бачиш якийсь мосточок, треба на нього влізти. Може щось гепнеться врешті-решт. Реально таке. Стрьомні дошки. Ну, кіцічці може по барабану. Особливо, коли вона вирішила там на краєчку качок повиглядати. Давай, Діксон, ти мене ще потряси. Що ти хвостом крутиш? Діксон, ти бачиш, як під лапами гуляє? Чи не бачиш? Куди поперся? Чекай, Касько. Каська зараз розбереться, що там справа, що там зліва. Може, попливе кудись? Ні? Сьогодні ми не плаваємо. Якось іншим разом. Ну, ладно. Бачите, скільки всякого нападало. Вам на Діксоні приблизно стільки ж тільки тут. Якісь сімена. Ага, береста. Ну що, правильно, Кася, колись на бересті тільки й писали. Дуже зручно було. Не хочеш нічого на бересті написати, а там береста лежить. Лазень. Так, так, так. Я знав. Да, зараз тільки такі грибочки лишилися. Трутовички. А цього добра валом на березі. А це що у нас, камертон? Ага, це і є камертон. Цікаво, що глива не росте. Тільки трутовички. Що таке, що там біля ноги бігаєш? Ой, як полізу. Ой, як полізеш. Ой, що це буде. І що буде? Та невже. Та невже. Та невже. Та невже. Ну і що? І що? І що? От і що? А, і що? Ну і далі що? Хоч перевірити, як камертон звучить? Ну, прийдемо додому, я тобі розкажу про камертон. Ну, хто дивиться, той знає цей камертон. З того берега ми його часто показуємо. А з цього берега, ана таке. А таке там. А наросло з трутовиками вже ж. На самій верхівці.
Дякі, Шунчик. А що ми туди так дивимося? А тому що там Діксон не шпариться. Під грушкою. Грушка ще, правда, зелена. Якась лінива. Що ти зависаєш? Там вже ніхто ями не риє. Ти вже ходила дивитися. Ти вже ходила туди. Ми вже все це знаємо. Тільки не літаємо. Пішла нори дивитися. Налазила сьогодні по деревах, тепер, каже, буду нори дивитися. Шли зйомки. Докотилися. Ось тут їжачок. Вон сидить їжачила. Вон сидить Кася. Ось сидить їжачила. Ти куди йшов? Куди ти йшов, малий? Куди ти йшов? Куди ти йшов, Куди ти йшов, діловий? Ай-яй-яй-яй-яй. Тут яблучка мене збирати. Як в рекламі пишуть, Шкода. О, та ти дихаєш, як Діксон. Чесно? Ой-ой! Ти мене лякав? А я боюсь. Да, Кася? І Кася боїться. Скажи, нахрен тобі тут їжачок здався? Да? Пішли, нічна зйомка. Йдемо.